Ні разу не робили ремонт, не в змозі робити, тому що колотимося все время з судами, тому що перепродається квартира. 20 років Ольга з чоловіком, сином та онуками живе у двокімнатній квартирі п'ятиповерхівки у Кропивницькому, яка за документами родині не належить. У 98-му році жінка придбала житло за 4,5 тисячі доларів. Згодом з'ясувалося, квартиру родині продали за підробними документами. Шахрая тоді засудили, угоду купівлі-продажу нерухомості ліквідували. Мій договір недійсний, і він кругом іде недійсний. Я ніхто. І вони беруть так, як зняти вже арест, і вони беруть, перепродають далі. З тих пір квартиру перепродували тричі, але збитків родині Саміщенко й досі не компенсували. Ні шахрай, який вже вийшов із в'язниці, ні держава. В цивільному кодексі передбачено, що за збитки, завдіяні громадянами України, які не мають можливості їх відшкодувати, ці збитки має відшкодувати держава. В порядку, визначеному законом. Але такого спеціального закону, на жаль, за всі роки нашими законодавцями так і було прийнято. Виселити Ольгу з родиною намагалися силою. Спочатку власники, тепер уже банк. Останній господар заклав квартиру за майже 300 тисяч гривень 10 років тому. І жодної копійки за іпотечним договором не сплатив. Спиною двері тримала, а з тої сторони топором рубали. Топором рубали. Це він усе... Уперся ногами в стінку, мені по спині впасили. Дізнатись, як новий власник навіть без оглядин придбав, а потім ще й заклав в банк квартиру, нам не вдалося. Ні телефоном, ні за місцем проживання чоловіка ми не знайшли. Не з'явився боржник й до суду. Там Ольга вимагає скасувати іпотечний договір хазяїна квартири з банком. Адже оформлений він, вважає жінка, з порушеннями закону. Представниця ж фінустанови стверджує, це не допоможе Ользі відновити права на власність житла. Вона не стане власником квартири. Якщо скасується рішення, власником знову стане корінь. Фактично суд не може удовлетворити такий іск, тому що правом захисту наділена особа своїх прав. А вона фактично не свої права захищає, а вона захищає права нібито коріння. Єдиний шлях для Ольги відстояти своє право на компенсацію збитків – звернутися до Європейського суду, вважають юристи. Ольга ж твердить, зусилля не виселятиметься, допоки не отримає нове житло. Я вже просто не можу, я не можу не спати, нічого вже не можу. Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини, CBN.